До Дня Незалежності Молодіжна Рада Дніпра приготувала флешмоб, аби не тільки розважити містян, а й нагадати їм про історичний контекст 24 серпня. Всі, хто правильно відповідав на питання, отримували конституцію та прапорець. Також запрошували і залишити побажання в країні на банері, що виставили на центрі Європейської площі. Кожен бажаючий міг написати на жовтому та блакитному серці своє ім'я та помістити наліпку на будь-яку частину України. Наша знімальна група також залишила привітання для містян. Мета цієї акції полягає у тому, щоб привернути увагу мешканців Дніпра до цього свята та виразити свою любов та вдячність до нашої країни. Сердечок у нас 1991, символічно з року прийняття незалежності. Побажаю, щоб не було війни, щоб було всім все добре. І всі жили щасливо. Ми бажали процвітання нашої України, міра, і щоб, щоб у нас був мір, щоб все добре було, і у діток. От внуки клеїли, це наше будущее. Тому я хочу, щоб він жив в мирній Україні і в процвітаючій. Дніпро – це серце України. Вітаємо Україну з Днем Незалежності!